Її знижки представляють коко-знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на Вольтарен Форте. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У Китаї готується відкрити першу лікарню у світі, яка працюватиме за допомогою штучного інтелекту. Вона буде приймати до 3000 пацієнтів на день, ставити діагнози і призначати лікування 10 тисячам пацієнтів всього за декілька днів. Хоча у звичайній клініці на таке завдання знадобилося б щонайменше 2 роки. Слід зазначити, що лікуватиме не штучний інтелект, а звичайні лікарі і медсестри. А от керуватимуть ними уже інтелектуальні агенти на основі великої мовної моделі «Щі». Крім того, ще й лікарня буде не лише лікувати, а й навчати. Платформа пропонує студентам-медикам можливості для підвищення кваліфікації. Моделюючи різних пацієнтів за допомогою штучного інтелекту, майбутні лікарі можуть розробляти плани лікування, не ризикуючи нашкодити реальним пацієнтам через помилки у рішеннях. У США підтверджено 3-й випадок зараження людини пташиним грипом з новим набором симптомів. Цього разу його виявили у працівника молочної ферми у штаті Мічиган. Ймовірно, він заразився вірусом після контакту з інфікованою коровою. Він почав скаржитись на респіраторні симптоми, більш характерні для грипу, а також дискомфорт в очах. Хоча симптоми пташиного грипу в людей бувають різними – гарячка, ускладнене дихання, кашель, біль у горлі та м'язах, запалення очей. Вірус є особливо небезпечним через те, що може швидко призвести до пневмонії і, окрім того, спричинити важкі ускладнення на серце і нирки. Нині американські медики застерігають людей бути обережними при контакті з тваринами та птахами. За даними Міністерства сільського господарства США, спалах пташиного грипу на молочних фермах вже охопив 9 штатів. Тому там закликають американців вакцинуватись. Науковці розробили новий аналіз крові, який може передбачати ризик повернення раку молочної залози за 3 роки до того, як будь-яка пухлина з'явиться під час сканування. Його називають справжнім проривом в онкології. Новий аналіз ґрунтується на ультрачутливій рідинній біопсії і працює шляхом виявлення циркулюючої ДНК пухлини, яку виділяють у кров ракові клітини. Дослідники проаналізували кров 78 пацієнтів з різними типами раку грудей, і тест правильно показав на високий ризик рецидиву у всіх 11 пацієнтів, у яких ставався рецидив протягом 5-річного дослідження. Вчені сподіваються, що їхня розробка допоможе рятувати щороку життя щонайменше 2 мільйонам жінок по всьому світу.